Вітаю всіх глядачів та підписників. Це канал «Січас». Я Олена Кирик і разом зі мною на стрімі Владислав Селезньов, військовий експерт, полковник Збройних сил України, речник Генштабу ЗСУ у 14-17 роках. Пане Владиславе, дякую, що долучилися, дякую, що знаходите час та можливість. Пані Олена, вітаю вас і слава Україні! Героям слава! Будемо починати, власне, із, звичайно, приємно починати з позитивних тем. Зокрема, свіжий звіт Американського інституту дослідження війни говорить про те, що наступ українських збройних сил у районі Роботиного Запорізької області наближає ЗСУ до початку операції проти другої лінії оборони ворога. І ось ця друга лінія, як стверджує Американський інститут дослідження війни, може бути відносно слабшою. Чи погоджуєтеся ви з такою оцінкою, як загалом оцінюєте ситуацію, яка зараз складається на півдні для наших збройних сил? Ну, по-перше, треба віддати належне професійним американським військовим, які абсолютно чітко зауважили ще до початку масштабного українського наступу, що ця битва буде надзвичайно складною. Адже наші американські партнери абсолютно чітко розуміли, що ворог мав можливість ретельно підготуватися до нашої атаки і відповідно провести заходи інженерного, фортифікаційного характеру, створити потужні мінні перешкоди. Саме з цим зараз стикається українська армія, але навіть незважаючи на ретельну підготовку ворога, ворожої армії, нам вдалося пройти так звану сіру зону, подолати ті самі мінні поля, якими рясно усіяна територія нашої країни, зокрема на півдні Запорізької області, впритул наблизитись до першої лінії оборони. На деяких ділянках фронту зараз відбуваються запеклі бої безпосередньо на ті самі лінії імені генерала Армагеддона Суровікіна. Щодо перспектив, то тут я досить обережно оцінюю перспективи нашого просування вперед. Чому? Тому що в той самий час, коли зараз тривають запеклі бої в районі Урожайна, в районі Роботіна, на інших ділянках фронту, ворог починає проводити щільне мінування на другій та на третій лінії тих самих оборонних захисних споруд. Це, звісно, створюють в перспективі достатньо серйозні проблеми для українських сил оборони. І тут ключове, що нам необхідно тут і зараз, для того, щоб долати ті самі фактично безкрайні мінні поля, це відповідно устаткування та техніка. Частину ми отримали від наших західних партнерів, але то, на жаль, замало. Ну і відповідна підготовка наших фахівців, які входять до складу інженерно-саперних підрозділів, саме на їх плечі лягає ця місія. Адже ми маємо розуміти, що першими на ворожі рубежі та позиції рушають навіть не бійці штурмових загонів, а саме інженери-сапери, які створюють проходи в мінних полях, які знімають міни. Ну а щодо щільності мінування, ми всі чули заяву міністра оборони України пана Резнікова. Він говорить, що на деяких ділянках фронту щільність мінування до 5 мін на квадратний метр. Це надзвичайно багато, але в будь-якому разі наші фахівці працюють над тим, щоб створити безпечні умови для просування наших штурмових загонів. Ну а те, що наші військовослужбовці мотивовані, підготовлені, ретельно забезпечені, мені здається, все це для усіх очевидно. До речі, щодо розмінування, щодо технологій розмінування, наскільки от зараз можуть допомагати якраз сучасні технології, в тому числі наших розробників, в тому числі ті, які входять в пакети західної допомоги. Десь місяць чи півтора тому була інформація про те, що Україна від Данії отримала дрони для розмінування. Специфіка їх в тому, що вони обстежують місцевість перед розмінуванням, і, власне, це береже сили, засоби, ну, звичайно ж, людський ресурс. Так, безумовно, взагалі на початку повномасштабної російсько-української війни ми всі називали той процес війною артилерії. Ну і не дарма ми так вважали, бо рік тому назад ворог мав можливість застосовувати до 60 тисяч снарядів на добу. Зараз його можливості кратно менше. Це і завдяки тому, що леву частину своїх боєприпасів він вже використав. До того ж працює активна українська авіація, українські кармаші, які в рамках контрбатарейної боротьби та артилерійських дуелей перетворюють на попіл ворожі склади з боєприпасами. Але зараз все більше і більше актуальність отримують застосування, задіяння тих самих дронів. Різних типів дронів, камікадзе, ударні дрони, розвідувальні дрони. І ті технології, те устаткування, яке ми отримали від наших данських партнерів, безумовно, вони нам допомагають проводити розвідку та дорозвідку місцевості, виявляти місця розташування ворожих мінних полів, але знову ж таки, це лише частина того процесу. Треба не лише розвідувати, де саме знаходяться мінні поля, а й мати відповідне устаткування, обладнання та фахівців для того, щоб розміновувати ті саме протитанкові та протипіхотні мінні поля.
До того ж, знову ж таки, я підкреслюю, що щільність мінування настільки масштабна, настільки потужна, що вона навіть перебільшує в кілька разів нормативні документи, які визначені бойовим статутом російської окупаційної армії. Тобто ворог в такий спосіб намагається максимально сповільнити наш рух вперед і проводити те саме мінування, в тому числі на тих ділянках фронту, де ще донедавна тих самих мінних полів не було, бо ворог достатньо раціонально сприймає можливості як українських сил оборони, так і власних сил та засобів, і фактично ніколи не проводив мінування за межами головної лінії оборонних та фортифікаційних споруд, що в першу чергу не наражати власний особовий склад. Але ж бачимо, що ворог чим далі, тим більше розуміється на тому, що він навряд чи зможе втримати передові рубежі оборони першої лінії оборони імені генерала Суровікіна, і тому вже готується до інших рубежів та ділянок, де буде намагатися стримувати український наступ. Ба більше, якщо ми подивимось на дії російських інженерно-саперних підрозділів, вони продовжують рити окопи ближче до кримських перешейків, безпосередньо на півночі Криму створюють інженерні та фортифікаційні споруди. Чому? Тому що думаю, що мають застереження, що навіть незважаючи на те, що нині сухопутний коридор, що з'єднує тимчасово окупований Донець, тимчасово окупований Крим, боронять до 105 тисяч російських вояків, здається російським генералам, що вони не втримують ці рубежі та позиції, відповідно готують в тому числі запасні варіанти для того, щоб чинити спротив вже безпосередньо ближче до Криму, і відповідно на півночі тимчасово окупованого Криму. Ну, тобто зараз, коли в медіа з'являється повідомлення про те, що ворог будує четверту лінію оборони, мова якраз йде про цю ділянку, про яку ви сказали, ближче до Криму, правильно? Ближче до Криму, причому як на півдні Херсонської області, так і відповідно на півдні Запорізької області. Бо знаючи та розуміючи, наскільки важливе майже сакральне значення має Крим та Севастополь безпосередньо до історії з Володимиром Путіним, то безумовно, що російська армія буде до останнього поручатись і чинити спротив. Хоча, знову ж таки, я не можу не згадати вислів американського генерала Бена Ходжеса, колишнього командуючого військами США в Європі. Він певен в тому, що Крим можна звільнити малими зусиллями і відносно швидко. Єдине, чого не вистачає для реалізації такого плану українським силам оборони, це ракети типу «Атакамс» і, відповідно, винищувачів F-16. Маємо добрі новини щодо F-16, хоча вони і пролонговані у часі. А от щодо «Атакамс», бачимо, що поки що триває дискусія, хоча всьому свій час. Мені здається, що в такий спосіб, в тому числі, уряд Сполучених Штатів Америки намагається тиснути на Москву, мовляв, якщо вона не відмовиться від підготовки та організації так званої зимової кампанії 23-24 року, є висока ступінь вірогідності, що ми отримаємо в тому числі і атакамси. Ну а тут уже не ворог не чувається, бо наявність достатньої кількості такого типу ракет перетворить на попіл фактично усі важливі військові об'єкти ворога на території тимчасово окупованої України. Попіл, причому атакамси спроможні діяти на відстані до 250 кілометрів. Це кратно більше, ніж нинішні ракети типу «Хаймарс», які ми використовуємо для ведення активних бойових дій. Пане Владиславе, ну і ще на двох ділянках, власне, про ситуацію, яка вона наразі, не можу у вас не розпитати, це Бахмутський напрямок. Днями заступниця міністра оборони Ганна Маляр сказала про те, що ворог фактично там перебуває у пастці. Ну і Північний Схід, Харківський напрямок, Куп'янськ, дуже активізувалася розпропаганда в тому сенсі, що вони там говорять про якісь здобутки, так, і місцева влада, і українське командування це постійно спростовує. І з чим це пов'язано, і, власне, на цьому напрямку, яка інтенсивність боїв і наскільки складна там ситуація. Ну, але почнемо, мабуть, з Бахмутського. З Бахмута, да. Я з вашого дозволу почну з Бахмута. І тут ми маємо бути максимально чесними, в першу чергу, перед нашою аудиторією. Бо очікувати на якісь здобутки та перемоги на цій ділянці фронту зараз, мабуть, що не варто. Ну, по-перше, північніше від Бахмута фронт фактично стабілізовано, там ведеться фактично окопна війна, позиційні бої. Немає можливості ані українських сил оборони рушити вперед, ну і ворог так само не спроможний в рамках своїх контратак відтіснити наші штурмові загони у зворотньому напрямку. Бо ми з вами неодноразово говорили, що українська армія діє максимально раціонально. Ми
захоплюємо визначені рубежі та позиції, закріплюємось на них, зриваємо землю, підтягуємо артилерію, систему протиповітряної оборони, бронетехніку. Діємо в такий спосіб, щоб ворог вже в рамках своїх контратак не мав жодних шансів відбити ті позиції, які до того займав. Щодо ситуації південніше від Бахмуту, район Кліщівки, Андріївки, то там ще донедавна українська армія мала можливість рушити вперед, незважаючи на шалений опір ворожої армії. Але і зараз там ситуація певною мірою щодо просування українських сил оборони сповільнилася, бо ворог надто багато натягнув на цю відносно невелику ділянку фронту своїх сил та засобів. Так, там солянка. Позбирали всіх і вся навколо, але тим не менш щільність бойових порядків складає до 50 тисяч військовослужбовців. Це достатньо потужне угрупування військ, і за таких умов поки що складно. Маючи визначений комплекс сил та засобів, а він навіть менший, тобто, ніж у ворога. Тобто, фактично, зараз українська армія на цій ділянці фронту наступає меншими силами, ніж ворог, ніж має ворог, який веде там оборонні дії та бої. Певною мірою це порушує визначені шаблони, коли зазвичай має бути щонайменше трикратна перевага сил, які наступають проти ворожих сил, які обороняються. Але ж український генеральний штаб діє максимально раціонально і дивиться щодо можливості і українських сил оборони, і ворожих сил та засобів, і саме в такий спосіб реалізує свою політику. Політику деокупації території нашої країни і ключову політику, політику руйнації бойового потенціалу путінської армії. Адже очевидно, чим більше втрат ворог зазнає, тим меншим і слабшим в перспективі буде його опір та спротив. Що ж стосується ситуації на Куп'янському та Ліманському напрямку, то там ворог реалізовує свій власний план літньої наступальної кампанії, який вони називають «Великий наступ імені генерала армії Герасимова». Там ворог зосередив близько до 100 тисяч там військовослужбовців знаходиться, причому там військовослужбовці зі складу елітарних частин та з'єднань російської окупаційної армії. Лише назви: Кантемірівська дивізія, Таманська дивізія, тобто ті з'єднання, які регулярно на головній площі Московії беруть участь в парадах. Це підготовлені, навчені, забезпечені з'єднання та частини, які рушають вперед з метою реалізації задуму ворога. Звісно, що я тут говорю про власні припущення, але мені здається, що вони мають рацію. Справа в тому, що 10 вересня в Російській Федерації відбудеться єдиний день голосування. До тієї дати Путіну потрібно, бодай якісь перемоги на фронті, адже після руйнації та окупації Бахмуту жодних територіальних здобутків російська армія не має. А тут, зважаючи на співвідношення сил та засобів, а по деяких позиціях ворог має 13-кратну перевагу на полі бою, Путіну здається, що він зможе зреалізувати, бодай частину плану, хоча від того, що він просунеться вперед на 10, можливо, 15 кілометрів, стратегічно ситуацію на полі бою це не змінить, бо в будь-якому разі ворог навіть за найбільш сприятливих для себе умов зможе рушити вперед, він впреться в річку Оскол. І відповідно далі він рушити не зможе, бо ми знаємо, що проведення військових операцій з форсування річок – це надзвичайно складна і дуже затратна процедура. Тому, скоріш за все, ворог в такий спосіб намагається реалізувати кілька планів. По-перше, він намагається відтягнути частину наших ресурсів з інших ділянок фронту. До того ж, якщо йому вдасться відтіснити українські сили оборони західніше від тих рубежів, де нині він наші війська перебувають, то відповідно це можна буде продати російському суспільству як таку собі неабияку перемогу російської зброї. В будь-якому разі ситуація там є дуже динамічною. За цим процесом уважно спостерігає та залучений до всіх тих процесів відповідно український генерал Олександр Сирський зі своїм штабом. І ті ресурси, які зараз українська армія використовує на цій ділянці фронту, вони виключно дотичні до цієї ділянки фронту. Тобто не відбувалася масштабна передислокація наших ресурсів з інших ділянок фронту, бо ми ж розуміємо, що основна увага українського генштабу на нинішньому етапі російсько-українського протистояння зосереджена саме на півдні Запорізької області. Очевидно, чому. Перерізання сухопутного коридору, який нині з'єднує Донецьк з Кримом, є надзвичайно важливою місією, яка в перспективі значно ускладнить російську військову логістику, а значить створить відповідне підґрунтя, передумову для подальшого більш масштабного, більш ефективного українського наступу.
До речі, про, значить, лінію Суровікіна, так, про її прорив ми поговорили, тепер про самого Суровікіна, що його стосується. З'явилася напередодні інформація про те, що Путін звільнив його з посади головнокомандувача повітряно-космічних сил Росії. Ну і звільнено його, типу, з посади у зв'язку із переходом на іншу роботу, водночас він у якійсь відпустці, на публіці він не з'являється. От ситуація навколо Суровікіна, чи якимось чином вона позначається в цілому на ситуації в окупаційних військах, в командуванні окупаційних військ, які наслідки за собою це ось цей інцидент, зокрема, може потягнути? Пані Олена, ми коли з вами розглядали кейс закладу Євгена Пригожина, да, ми з вами прийшли до висновку, що, скоріше за все, багато чого буде залишатись за лаштунками. Але відлуння того самого закладу Російська Федерація, ну щонайменше, і воєнний сектор буде відчувати ще дуже довго. Адже в команді у Пригожина, окрім Суровікіна, було ще ряд визначених генералів, зокрема генерал Мезенцев, так званий сирійський м'ясник чи маріупольський м'ясник. Тобто посадові особи, які мають великі зірки і чимало генеральських зірок на своїх погонах, і вони є, ну, такою, скажімо так, публічною складовою того самого закладу. Але ж очевидно, що вони відображають настрої чималої частини саме російського військового середовища і невдоволення цієї частини російського військового соціуму, воно цілком логічно. Адже війна абсолютно безглузда, війна абсолютно незграбна, адже у цій війні, в першу чергу, над військовою доцільністю панує політичним бачення, очікування та відповідно плани, що це призводить до шалених втрат, і говорити, що за таких умов, коли фактично російськими військовими керують, командують незграбні політики, це все створює підґрунтя для того, що російська армія може програти. Програти з тріском, з неймовірними за рівнем катастрофічності наслідками, бо якщо ми будемо проводити певні історичні паралелі, я не можу не згадати події на території Російської імперії часів початку минулого сторіччя. Думаю, що певні аналогії можна проводити, коли незграбність, недолугість, непрофесіоналізм деяких високих посадових осіб призвели до таких катастрофічних наслідків, коли Російська імперія була зруйнована, а на її рештках з'явилися інші держави і, відповідно, навіть іншого соціального устрою. Тому думаю, що ті процеси, які зараз ми бачимо, зокрема, з позбавлення відповідних посад того ж самого генерала Суровікіна, той процес на більш низовому рівні набирає ще більших масштабів. Адже у Суровікіна є, відповідно, поплічники, симпатики. І думаю, що тут і зараз відповідні фіскальні органи в Російській Федерації, зокрема ФСБ, слідчий комітет Російської Федерації, ретельно просіюють усіх незгодних з нинішньою політикою, зовнішньою політикою Путіна та його поплічників. І тут немає стабільності, а це значить певні деструктивні руйнівні процеси в самій російській армії продовжуються, бо не всі з тих, хто не висловив незгоду чи в тій чи інший спосіб вручався рішенням Верховного головнокомандувача Путіна щодо участі так званої спеціальної військової операції, про себе у повний голос заявляли, а це значить, що невдоволення є, і воно ще вдасться в знаки. Буквально минулого тижня з'явилася інформація з посиланням на представників ФСБ, мовляв, саме в такий спосіб представники цієї силової башти Кремля намагаються позбавити владних повноважень і Шойгу, і Герасимова для того, щоб в першу чергу перевести Російську Федерацію на рейки воєнного часу, оголосити тотальну мобілізацію, провести відповідні заходи щодо кратного збільшення російської армії, яка бере участь в так званій СВО, і фактично залучення всієї російської спільноти до тих процесів. Чи є то інформаційний вкид для того, щоб перевірити реакцію російського суспільства та й міжнародної спільноти на ці процеси? Чи це реальний злив тих процесів, які відбуваються безпосередньо в Кремлі? Поки що важко говорити, але в будь-якому разі, зазвичай, з урахуванням того, що український наступ триває і його
терміни можна зазначити таким чином: 2 місяці фактично від початку червня той процес триває, і ще ресурсів та можливості української армії щонайменше на 1,5, можливо, навіть на 2 місяці вистачить. Потім осінні зливи, потім відповідне вихолощення наших ресурсів. Але в будь-якому разі, на тлі всіх цих процесів, мені здається, що ми ще побачимо чимало дивних процесів, пов'язаних із такими гучними відставками і з певними процесами, коли були посадові особи на рівні там достатньо високого ступеня медійності, а потім вони зникають, і їх подальша доля нікому не відома. В будь-якому разі, чим більше такого клопоту буде в Російській Федерації, тим менше уваги буде приділятися забезпеченню російської армії, яка бере участь в так званій спеціальній військовій операції. А ми пам'ятаємо, що війни 21-го сторіччя – це в першу чергу війни ресурсів, і тут це нам буде на руку. Але от знову ж таки про інформаційний вкид чи не інформаційний вкид. Дивіться, стосовно оголошення загальної мобілізації, закриття кордонів, переведення економіки на військові рейки, всього цього від Путіна очікували росіяни, в тому числі восени минулого року. Пам'ятаєте, коли анонсувалося його звернення, а потім, зрештою, нічого там такого екстраординарного ніхто не почув. Існує думка, я думаю, ви її чули так само від багатьох експертів, що якби Путін був впевнений, що це суспільство проковтне і його підтримає, то він би вже давно цей і воєнний стан запровадив, і закрив усі кордони. А оскільки він боїться вибуху із середини, то це якраз його і стримує. І от, власне, це відповідь на те питання, можливий чи неможливий, от просто повна тотальна мобілізація зараз в Росії. Що ви думаєте з цього приводу? Знову ж таки, я повторюсь, 10 вересня, це зовсім скоро, буквально менше 3 тижнів до цієї дати лишилось. І мені здається, що Путін, як спецслужбовець, як представник спецслужби, дуже ретельно вимірює і електоральні вподобання, і взагалі настрої в російському суспільстві. Не ті, що щоразу демонструються на широкий загал, де відбувається майже 90% підтримка політики Путіна та безпосередньо Володимира Путіна, а ті зрізи суспільної думки, які є реальними. І думаю, що тут досить обережна позиція пов'язана з тим, що він часто густо приймає рішення, орієнтуючись на рівень спротиву. Бо Путін же завжди діє настільки нахабно і настільки далеко, наскільки йому то дозволяє. Тут я думаю, що певна динаміка щодо активізації забезпечення саме так званої СВО станеться відразу після проведення єдиного дня голосування, а до цієї дати будуть якісь плюшки, роздачі там соціальної підтримки та допомоги, розповіді про те, як ось Російська Федерація почне жити набагато краще, а весь світ її буде поважати. Тобто зараз основний акцент буде робитися на діяльність російської пропагандистської машини і відповідно на якісь там соціальні виплати для тих категорій російського суспільства, які і є тим званим тим так званим ядерним складовою того самого виборчого потенціалу і Путіна, і Єдиної Росії, і всіх тих політичних організацій та установ, які діють консолідовано на те, щоб Російська Федерація далі перетворювалась на тиранію, на диктатуру і продовжувала реалізовувати ту саму ганебну практику агресії відношення до своїх країн-сусідів. Ну що ж, продовжуємо стежити за розвитком подій. Пане Владиславе, щиро дякую вам, що знаходите час та можливість долучатися до наших стрімів. Завжди вас раді бачити на каналі «Сейчас». Будемо бачитися. Слава Україні! Героям слава! Бережіть себе і до наступних зустрічей. Владислав Селезньов був разом із нами у цій порі. Традиційно наших глядачів закликаю підтримати цей стрім своїм лайком, коментарем. Обов'язково поширте його, в такий спосіб більше людей почує думки пана Владислава. Ну, звичайно ж, підпишіться на канал «Сейчас». Ми цінуємо зворотній зв'язок із кожним із вас.